Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті долізли, дійшли до кролів, поїхали. Сьогодні хочу повакцинувати всіх кроленят, які в нас залишилися, повідкидати від мамочок. Ну і трошки зараз швидесенько пройдуся, покажу вам, що в нас вийшло по кролям. Так, от сюди я розсадила кролів, які були привезені. Це ті, що із-за кордону їх везуть. Так, ось хочу показати, що я їх ось так поназивала. І вже вони в мене сьогодні злучилися. Вони якісь дрібнуваті, я вам хочу сказати. Якщо вірити всім записам, то їм уже десь біля 5 місяців повинно бути. У них тільки по 4 кілограми. Можливо, я просто звикла до того, що в нас кролички важать там набагато більше, так? Он, вже Мікі. Каже, я вже відпрацював, мені вже кайф. Вже лежить собі такий задоволений. До речі, від них так страшенно летить пух. Вони зараз в нас дуже так активно ліняють. Аж навіть дихати немає чим, коли з ними там пораєшся. Так, ну що? Ось в мене сидить дрібнота. Потребує другої вакцини. Міксореном будемо колоть. Перша вакцина була песторіном. Це від оцієї мамочки я забирала. Так, ця в нас злучена. Ну і оцю ось всю дрібноту я сьогодні хочу повакцинувати і позабирати в матусь. Тому що вони вже великі, їм вже місця не вистачає. Бачите, тут так само дуже багато пуху. Ось десь буквально скільки тижнів, 3 назад. Оце все випалювалось. Знову отакими кублами. Оце ось пух їх везде літає. Реально, якщо береш кролицю, наприклад, то ой-ой-ой, який ти стаєш. Так. Ну що ж. Буду я відкидати їх по цим кліткам зараз розподіляти. У мене ще є помічники мої сидять. А в нас ще є ось тут дрібнота сидить. Да, дрібушки? Ой, ти маленький. Хороші зайчики. І вже по місяцю вже можна вільно їх вакцинувати і швиденько відкидати. Вони будуть швидше вагу набирати на кормі. Все, ой! Ой, ти ж така мене не кусай. Лискає, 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 да, але ж за ноготь може вкусити. Диви, який. Ти гарний будеш, да? Дівчинка чи мальчик? На тебе буде запам'ятати. Залишити. Ой, такий манюсій. Краснюсій такий, да. Ти моя хороша крошечка. Хороша, вона любить, коли її гладять. Да, вона така ручна-ручна в нас крошечка. І зайки в неї такі ручні. Так, так, давай. Сьогодні ще заберемо ось цих. Так, і один десь чорний. А, тут сидить, так? Да? Тут сидить. Ага, ось він. Так, хай сидить. Так. І зараз подивимося, що в нас тут в сараї робиться. Там я вичистила. Наш помічник поки що відпочиває. Так. Ну і цих також вже можна вакцинувати. Вони з вуличними однакові. Там також вони такі бігають, що можна вже повакцинувати. Так, ну і Вітя ось возьме познімає, а я розкажу, так? Да?
того, що я ходила, ось ламала голову собі. Чим же мені їх повакцинувати? Я вже передумала всі варіанти. І мені коханий каже: бери сумську вакцину і вчися вакцинувати в ножку. Да? Не хочеться їхати там терміново купляти вакцину, щоб їх повакцинувати. Це вже треба робити, тому що місця мало. І що трапилося взагалі? Я залажу в холодильник і бачу ось таку ситуацію. Не знаю, можливо, в когось було таке, в когось не було. У мене, виявляється, вакцини, щоб ви розуміли. Бачите? Повні бокси, міксорен, песторін. Ай, міксорен, песторін. Тобто, оці ось бокси в мене повні. Ось один тут, одна штучка. Тобто, в мене чи взагалі вже не варить башня, чи отак от бігаєш, бігаєш по господарству, і навіть забувається про те, що ти щось там придбав, і в тебе воно є вже на запас. Я тоді згадала, що ми колись куплялися, ми зайшли в ветаптеку, і я одразу взяла на 60 голів, так приблизно на малечу, для того, щоб їх повакцинувати. Так в холодильник поклалося, бо купляли ми його тоді, коли вони тільки-тільки народилися. Відповідно, ось... так, я достала просто показати. Це... воно термін придатності до 14.10.23 року. Зараз все поперевіряю. Тут взагалі до 12 місяці 23 року. Так, до 10 місяця 23 року. І до 6 аж 24. Тобто це вже взагалі новенька партія. Чудово. Зараз залишаю собі песторін. Так, песторін залишаю. І залишаю один міксорен. Тому що цей. В мене одні вже песторіном провакциновані, це ті, що відсаджені. І швиденько їх будемо вакцинувати. Так, міксорен, песторін. А доня, оце мені песторін, міксорен. Пестерін. А доня швиденько мені однесе усе в холодильник назад. Так, пестерін. Пестерін, міксерен. Так. А, так в мене тут песторін Мармікс стоїть. А я думаю, що це таке? Мармікс нам не потрібен поки що. Ми беремо просто песторін. А як це я взагалі? Так, песторін. Ось. Так, песторін нам потрібен. Дві. Три. Беремо. Мармікс ми залишаємо. Оце ось викинуть, оце в холодильник швиденько односить, обережно. Так, ну і буду ж вакцинувати своєю тепер крутою штукою, дуже зручно, дуже швидко. Поки що на цьому все. Знімай, да, от сюди мені доставай. Не спіши. Поділити їх пополам, бігом.
стоять. Давай за тих. Скільки їх там? Ангелок, принеси мені там вакцину. Вакцину принеси. Не спіши. Так, чекай, цих ми тут поколемо з мамкою залишимо. Давай, зверху мені сюди. Ой, якісь вони маленькі. Та ні, не поколоть. Ще їх рукою, диви, гівнула. А ну, потримай. Уже пока бути. Боже, які ти дрібнюлькі. Один кормушки застріч. Мені застав. Це і там. Чи не хто не їде? Все. Відкривай. На мене наведи. Ну що, цих повакцинували, ще сходимо повакцинуємо швиденько в сараї. Ну і будемо ростити далі. Малечу дрібнучу, оцю ми повакцинували, залишили біля мами, бо наче вони, їх там багато в гнізді і малкуваті. Але поки друга вакцина буде, там днів через 5-6 вони підростуть. І якраз поперекидаються так само, як і оці. Клітка тут вже заповнена. Будемо в іншу клітку перекидати.
Ну що, на цьому все. Очікую від вас лайки, обов'язково коментарів внизу. І не забувайте на мене підписуватися. Всім гарного настрою!